Я думаю, що так, і що це треба робити. Один раз за все життя прогуляла, коли хворіла. За 2 роки. А чесно кажучи, мене дуже дивують люди, які потрапляють в парламент і займаються своїм бізнесом після цього. Це конкретна робота, яку сьогодні треба робити. Великі шанси сьогодні нарешті щось зробити для країни. Це є зона можливостей. І люди, які просто лінуються ходити на роботу в парламент, їх просто треба відкликати з народних депутатів, хай собі займаються спокійно бізнесом.